Виловили кефалі на понад 1 700 000 гривень. На тузлівських лиманах правоохоронці викрили браконьєрів. Незаконним водним добувним промислом на озері Курудіол неподалік Новомихайлівки займалися декілька чоловіків. У них поліцейські вилучили понад 200 кілограмів риби, човен та майже 500 метрів сіток. Якщо вину доведуть, порушникам загрожує штраф або до 3 років обмеження волі.